Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія погрожує нанесенням ядерного удару по Україні. Російський диктатор Володимир Путін був на межі використання цієї зброї. Таких моментів було два. Про це заявив російський публіцист Валерій Соловей в ефірі передачі Юлії Латиніної на Уніан. Путін не хотів починати велику ядерну війну, але розглядав можливість нанесення такого удару по одній або декількох точках. Перша реальна загроза ядерного удару по Києву з'явилася в березні минулого року. Він міг піти на такий крок через психологічні фактори. Тоді він навіть поклав на стіл ядерну папку. «Ми були на відстані декілька годин буквально напередодні використання тактичної ядерної зброї», – сказав Соловей. Другий раз ситуація повторилася досить недавно, як каже публіцист. «Знову таки причини я не розумію, але в той момент це була не ілюзорна можливість. Так що опція залишається», – додав він. Більшість людей в оточенні диктатора РФ виступають проти початку ядерної війни. У порівнянні з початком повномасштабної війни їх категорична позиція лише зміцніла. Соловей зазначив, що наближені до диктатора люди можуть заблокувати ядерну зброю, не виконавши можливий наказ Путіна. «Блокування – це вже те, що виходить від людей, наділених дуже великою владою», – пояснив експерт. Росія навряд чи застосує ядерну зброю під час війни проти України. Незважаючи на нещодавні гнівні заяви з боку Кремля та великі втрати серед особового складу та техніки. Про це заявила директор Національної розвідки США Евріл Хейнс, її цитує Reuters. «Згідно з нашою поточною оцінкою, те, що Росія використовує ядерну зброю, дуже мало ймовірно», заявила Хейнс на засіданні Комітету Сенату. При цьому глава американської розвідки не стала деталізувати оцінку ядерної загрози з боку Росії. Нагадаємо, 3 травня у мережі з'явилися відеоатаки безпілотників на Кремль. Росія поспішила звинуватити в атаці Україну. Зокрема, у Москві заявили, що країна-окупант залишає за собою право відповісти на спробу удару по Кремлю. Деколи вважатиме за потрібне. А деякі російські політики прямо заговорили про ядерний удар. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.